цю цифру, ця цифра постійно міняється. Чому вона міняється? Ну, перше, вже Олег Васильович про це говорив, що був термін, коли людина, зробивши першу дозу щеплення, в неї був термін там за 100 днів. Да? Сьогодні вже термін це скоротився, впродовж 30 днів вона повинна отримати другу дозу. Ми мали там доли до 6 тисяч, було більше тисяч, які ми повинні зробити. Ця цифра різко зменшується, якщо сьогодні брати там 560 тисяч і 166 і майже 500 тисяч щеплень, десь коливання до 60. Але це не говорить про те, що це сьогодні 60, якщо ми щепили, там, за минулий тиждень щепили 48 тисяч, в принципі ми дивимося, що ми десь досягли того результату, що йдемо більш-менш ритмічно в цьому плані, і люди свідомо звертаються своєчасно до провести друге щеплення. Але дійсно я погоджуюся з Олегом Васильовичем в тому плані, що вірусологічне навантаження на території Полтавської області надзвичайно високе. Поясню чому. На 100 тисяч населення, якщо ми бачили по Україні там 700 на 100 тисяч населення, Полтавська область мала 1000 і має 1000, там 30 захворівших людей на 100 тисяч чоловік. Для такої області це дійсно серйозна тема, яка сьогодні відповідальна, ми будемо до цього ставитись. І надіємося, що ми все-таки цей наш такий урок і такі виклики витримаємо і витримуємо. Сподіваємося, що свідомість всіх буде набагато більше.